Взяти участь у цій акції від компанії «Автотранс» мав змогу кожен полтавець-автомобіліст. Усе, що потрібно було, аби спрямувати свої кошти на допомогу ветеранам, заправитися у мережі. Акція тривала 8 та 9 травня. Компанія «Автотранс» започаткувала її спільно з громадською організацією «Команда небайдужих». Сергій Васильович Михайлик, людина, яка очолює цю компанію, він був ініціатором акції на підтримку і допомогу нашим ветеранам, яку нещодавно провела компанія «Автотранс». І зібрані кошти вже сьогодні наші волонтери разом з працівниками компанії «Автотранс» будуть розвозити і роздавати ветеранам безпосередньо у руки. Загалом під час акції вдалося зібрати близько 14,5 тисяч гривень. Аби охопити більшу кількість ветеранів, керівництво «Автотранс» додало до цієї суми ще майже 30 тисяч. Видача матеріальної допомоги тривала більше місяця. За цей час її отримали 120 ветеранів в 11 районах області. Своєю увагою організатори акції також не оминули учасників Другої світової у великих містах – Полтаві, Кременчуці, Миргороді, Лубнах. Разом зі словами вдячності волонтери отримували від ветеранів побажання мирного неба над головою. Дай Бог, ви ніколи в житті не бачили і не слышали то, що ви пережили. І щоб це закінчилось. Уже нету сил. На цьому благодійні акції від компанії «Автотранс» та громадської організації «Команда небайдужих», кажуть їхні представники, не закінчуються. Вони закликають полтавських підприємців, громадські організації та просто небайдужих громадян не залишатися осторонь наявних проблем та долучатися до соціальних та благодійних ініціатив. Адже, говорять, лише спільними зусиллями можна здолати всі виклики, які ставить перед нами історія.